Результати президентських виборів у Чехії багато хто сприйняв як перемогу і для України. Проте, чому це так, а також про рік повномасштабної війни, збройну та дипломатичну підтримку України та післявоєнну співпраці Києва та Праги, говоримо із новообраним президентом Чеської Республіки генералом Петром Павелом. Президенте Павел, дякую, що ви сьогодні з нами, і дякуємо за запрошення. Дякую, що прийняв його і приїхав до Праги. Я дуже радий можливості поспілкуватися з українцями, тому що я неабияк захоплююся тією сміливістю та відданістю, яку ви демонструєте у війні. Ми зустрічаємося якраз на річницю повномасштабного російського вторгнення в Україну. І ми розуміємо, що практично для всіх українців це час для підбиття певних підсумків та рефлексій щодо цього року боротьби. Чи бачите ви, що значущі незворотні зміни на тлі цієї війни відчуваються і в Чехії та загалом в Європі, які стосуються, наприклад, безпекових та економічних питань? Змін багато, і буде справедливо сказати, що світ уже не буде таким, як раніше, як до війни. Ми усі усвідомлюємо, що відчуття безпеки і розвитку не дістається задарма. Є ризики масштабування конфлікту у Європі. Ми уже давно примирилися з ідеєю, що Росія і близько не дружня до нас країна. Ми зрозуміли, що альянси НАТО та ЄС дуже важливі для нашого майбутнього. Ми навчилися цінувати партнерські зв'язки та виявляти солідарність щодо тих, хто цього потребує. Гадаю, є багато уроків, які ми засвоїли за цей час. Особисто для вас це також був рік значних змін. Як ви нині почуваєтеся у статусі новообраного президента? Я насправді ще не зовсім звикся з думкою, що я тепер президент країни. Напевно, я встиг відчути мало радості від перемоги, значно більше почуття відповідальності та тягаря, який передбачає така посада. Особливо, коли ми живемо в такому нестабільному безпековому середовищі, в якому ми опинилися нині. Я б також хотіла поставити вам кілька питань щодо вашої передвиборчої кампанії, за якою було цікаво стежити у соцмережах. Легко помітити, що ви не акцентували виключно на своїй військовій кар'єрі, за якою, гадаю, багато хто знає вас дуже добре. Адже ви були високопосадовцем у НАТО. А ще ви записували відео, де зустрічаєтеся із людьми, демонструєте свої хобі, як от мотоцикл. Чи вважали ви, що чеського виборця можна відлякати суто військовим образом? Чи для цього були інші причини? Що найперше, я хотів показати реального Петра Павела, не лише суворого військового, а людину, звичайного чоловіка, зі своїми радощами чи страхами, сумнівами, своїми хобі та родиною. Гадаю, тут я керувався бажанням просто показати реалістичну картину, а не якусь штучність. І саме тому ми намагалися зобразити Петра Павела як людину, якій є що запропонувати країні, а водночас як звичайнісіньку людину, одного з нас. Вау, гаразд. А якщо говорити загалом про війну в Україні, чи вона якось підсвітила ваш досвід військового, спонукала людей обрати вас? Гадаю, неможливо відокремити галузь своєї експертизи від своєї професійної діяльності. Хто б не приходив у політику, він приносить із собою свою галузь експертизи. Я фахівець з оборони, безпекових питань та міжнародних відносин. У цьому моє життя. Тож я привнесу цей досвід у роботу на своїй новій посаді так само. Водночас я розумію, що дехто боїться, і цей страх базується на неперевіреній інформації, на чутках. Можливо, хтось вважає, що колишній військовий може гарантувати більше безпеки, тому що у нього є досвід. Або водночас є й негативні емоції щодо цього. Адже є люди, які можуть думати, що людина, яка усе своє життя в уніформі, може втягнути країну у війну. Це й стало частиною фінального етапу нашої кампанії. І це було одним із аргументів Андрея Бабіша. Так, звісно, це зловживання страхами, які є в населення. І моя роль полягала в тому, щоб відкинути всі ці страхи та чітко сказати, що, будучи колишнім військовим, я знаю з власного досвіду, що таке війна. І це останнє, що я хотів би, аби відбувалося у моїй країні. І враховуючи цей досвід, я якраз робитиму геть усе, щоб запобігти війні. Наскільки взагалі тема війни Росії проти України важила для виборців? Бо коли дивишся на ситуацію зовні, здається, що важила. Справді важила, це правда. Люди, які десятиліттями живуть у мирі, схильні вірити, що геть усі проблеми надто вже далекі. Усі світові кризи, які відбувалися, здавалися дуже далекими, тож ми почувалися, що живемо тут у спокої та злагоді. Утім, війна в Україні чітко продемонструвала, що війна та ризик війни значно ближче, ніж ми могли б подумати. Тож ви можете побачити нині в опитуваннях громадської думки, що понад 50% нашого населення чітко сприймають Росію
Росії як загрозу, не як потенційну, а як реальну. І це вперше наше населення так однозначно ставиться до Росії. Те саме стосується і наших союзів. Нині усе більше людей впевнені, що членство в НАТО робить нас насправді набагато безпечнішими. Те саме стосується і ЄС. І тому я цілком розумію прагнення України стати частиною цих союзів, тому що вони справді роблять будь-яку країну більш захищеною. Напередодні річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну ми чули чимало зізнань від західних лідерів, що вони були справді здивовані тим, що боротьба українців триває так довго, у той час, як були прогнози, що Київ протримається лише кілька днів. Для вас це теж було сюрпризом? Ви пам'ятаєте це відчуття? Певною мірою так. Що найперше, серед головних сценаріїв я взагалі не розглядав варіант, що Росія розпочне агресію, тому що багато хто з нас аналізував ситуацію з точки зору національних інтересів. І наш аргумент полягав у тому, що президент Путін не ухвалить рішення, яке б за всіма параметрами було найгіршим для його власної країни, але його оцінка виявилася іншою. По-перше, ймовірно, він розраховував, що Україні забракне сил та рішучості воювати проти Росії. Ймовірно, вони вважали, що українське військо надто слабке, щоб протистояти могутній російській армії. Вони також не думали, що Захід буде таким єдиним у своїй відповіді на цю агресію. Вони гадали, що російська армія, мабуть, найкраща у світі і найкраще оснащена у світі. Тож результат такої агресії був дуже незрозумілий майже всім. І я маю сказати, що відсіч українських військових, опір українського населення, рівень керівництва президента Зеленського виявилися абсолютно вражаючими. І я вважаю, що він особисто та український народ, ви насправді заслужили велику повагу в цьому світі. І ваша боротьба надихнула багатьох. Адже це знову показало нам необхідність жертвувати в ім'я чогось, у що ми віримо. І це змінило сприйняття в низці європейських країн, зокрема і в моїй. На початку тижня президент Байден відвідував Київ і у своїй промові наголосив, що ця війна може бути тривалою. Звісно, є багато оптимістичних сценаріїв завершення війни, однак, якщо вона затягнеться, чи бачите ви, що Чехія та інші західні союзники України будуть готові підтримувати Україну стільки, скільки би знадобилося? Це дуже важливе питання, яке викликало певні занепокоєння під час Мюнхенської конференції з безпеки. Гадаю, ми всі повинні сподіватися на краще, але ще краще бути готовим до гірших сценаріїв. І як колишній військовий я завжди хочу бути готовим до різноманітних варіантів. Це не означає, що ми повинні надавати більший пріоритет цим гіршим варіантам. Ми радше повинні прагнути найкращого. Але приймаючи інші варіанти, ми повинні визнати, що війна може не закінчитися цього року. Вона може перетворитися на якийсь заморожений конфлікт. Вона може перетворитися на якийсь інший вид конфлікту на різних рівнях. І ми повинні бути готові до цього. Тому зараз важливо забезпечувати Україну всім необхідним, особливо військовою технікою, а також фінансовою допомогою, щоб продовжувати захист країни та, в принципі, перетворювати його на перемогу. Але ми також повинні бути готові підтримувати Україну в довгостроковій перспективі і при цьому мати змогу пояснити це нашому населенню. Тому що це надзвичайно важливо для подальшої підтримки. В одному із ваших перших інтерв'ю як президента ви згадали, що для України не повинно бути практично жодних обмежень щодо поставок зброї, якщо вона відповідає потребам українців і української армії. Але в той же час напередодні того, як канцлер Німеччини Шольц заявив, що Україна отримає від Німеччини танки «Леопард-2», прем'єр-міністр Чехії Фіала зазначив, що Чехія не надасть Україні танки такого зразка. Що стоїть за цим рішенням? І чи є шанси, що позиція Чехії зміниться? Насамперед, справа в тім, що у нас зараз немає жодного танка «Леопард-2». У нас є хіба що, може, один зараз. Але очікується поставка 14 у найближчі місяці. Тому ми не можемо обіцяти те, чого у нас немає. І, звичайно, може з'явитися ідея передачі далі цих танків, які ми отримуємо від Німеччини на заміну. Танками радянського зразка. Але, звісно, це ще питання до обговорення. Гадаю, ми будемо обговорювати це з нашими союзниками, насамперед з Польщею в Німеччині. Зараз я не знаю подробиць, але мушу сказати, що «Леопарди» наразі відсутні в Чехії, тому ми не можемо розпоряджатися тим, чого у нас немає. Тривалий час певною червоною лінією щодо постачання озброєння Україні були саме танки західного зразка. Тепер, коли і подолано новий етап, це західні винищувачі F-16. Прем'єр Нідерландів Марк Рютте вважає, що прискорити процес ухвалення рішень у цьому випадку допоможе створення коаліції, як це було із танками. Враховуючи ваш досвід військового, що ви думаєте про такий спосіб ухвалення рішень? Чи він потрібен?
Якби я звернувся до свого військового досвіду і поглянув на це питання з позиції командувача операцій, я б, напевно, діяв кількома етапами. По-перше, я б просив таку зброю, яка мені необхідна просто вже. Йдеться про танки, бронетехніку, артилерію, ракети великої дальності і особливо ППО. Тому що все інше – це вже наступні етапи. І літаки вже ось тут, тому що їм потрібна велика підтримка на землі. Для них потрібні тривалі навчання, і це займає багато часу. Отже, такий проект потребує гарної підготовки, яка, мабуть, не стільки в руках однієї окремої країни, скажімо, Сполучених Штатів. Натомість усі інші країни повинні були б об'єднатися, створити групу країн, яка була б в змозі забезпечити такий потенціал у достатній кількості для країни розміром з Україну. Це не так просто. Йдеться вже не про 5 літаків, а про більші цифри. І це вимагає співпраці більшої кількості країн. Але все це потрібно добре підготувати, а це потребує часу. І, звісно, час критичний для України. Тому я дійсно закликав би терміново доставити озброєння, яке можна використовувати сьогодні-завтра, і почати підготовку надання зброї для наступних етапів, наступних, можливо, місяців чи років. На питанні постачання озброєнь Україні за цей рік повномасштабної війни можна простежити, як змінилася ситуація. Спершу було дуже помітно, що західні партнери з одного боку хотіли допомогти Україні, а з іншого уникнути того, щоб бути втягненими у війну. Водночас ми розуміємо, що це була одна із тих червоних ліній, яку Росія намагалася нав'язати перед вторгненням. Чи помічаєте ви, що ці червоні лінії поступово відсунулись досить далеко? І чи означає це, що Росія слабшає і слабшає? From a Russian point of view, I think it's quite natural that they were Відповідно до логіки росіян, я вважаю цілком природним те, що вони підняли планку досить високо, намагаючись відбити бажання потенційних прихильників України від будь-якої підтримки. Але тоді їм довелося визнати, що вся підтримка, яку ми досі надавали Україні, була абсолютно законною в межах усіх норм міжнародного права. І ми, щодо нас, я тут маю на увазі Захід, НАТО та ЄС, ми усі повинні були бути, мабуть, більш активними у наданні такої підтримки, яка відповідає нормам міжнародного права. Раніше в деяких країнах спостерігалися певні вагання, явно мотивовані побоюванням ескалації конфлікту. Але цілком зрозуміло, що Росія весь час погрожувала ескалацією. У їхній доктрині є принцип – ескалація для деескалації. І тому можна було очікувати, що Росія буде нагнітати ситуацію погрозами застосування ядерної зброї, погрозами відповісти військовими засобами на будь-яку збройну підтримку тим країнам, які таку підтримку Україні надали. Це означає пряму загрозу для країн Балтії, для Польщі та інших країн. Гадаю, для НАТО потрібен більш рішучий підхід та вказування на те, що ми не порушуємо жодної лінії міжнародного права, але ми хочемо зберегти своє право робити те, що передбачено, скажімо, статутом ООН, тобто надавати допомогу проти агресії. Це цілком законно, і ми, ймовірно, повинні були зробити це швидше. Але вже марно зараз повертатися до того, що можна було зробити. Треба жити в реальності. Поговоримо про майбутнє. Для України одним із найважливіших стратегічних питань є вступ до НАТО в майбутньому. Ви, я знаю, підтримуєте цей шлях, але ви зауважували, що він стане можливим лише після закінчення війни. Ми розуміємо, що це реалістичний сценарій. Але чи можливі певні винятки для України у цьому плані? Як Україна може стати ще ближчою у співпраці з НАТО, що може полегшити її отримання членства в НАТО? Коли ми розглядаємо питання прийняття нових членів, є кілька основних принципів. По-перше, це спільні цінності, спільні довгострокові інтереси, технічна сумісність і, очевидно, політична воля з усіх сторін. Я вважаю, що з точки зору технічної сумісності Україна виконала своє домашнє завдання. Все зроблено. І тому, що технічно ваша армія, особливо після цього року війни, готова співпрацювати з усіма арміями НАТО. З точки зору цінностей і довгострокових стратегічних інтересів, знову ж таки, ми маємо повну сумісність. Отже, залишається лише умова відсутності конфлікту чи територіальної суперечки, що триває. І, звісно, з точки зору міжнародного права, щойно Україна стане членом НАТО, перебуваючи все ще у конфлікті, НАТО стане стороною цього конфлікту. І, звісно, можна собі лишень уявити, наскільки масштабним буде тоді конфлікт між НАТО та Росією. Швидше за все, навіть із застосуванням ядерної зброї. Це просто
просто навіть неможливо оцінити. Тож нам справді треба дочекатися закінчення цієї війни, відновлення суверенітету та територіальної цілісності України. І тут постане питання членства в НАТО. І на цьому етапі я повністю підтримав його, оскільки я вважаю, що Україна заслуговує на те, щоб її розглядали як нового члена НАТО, за дотримання усіх стандартів, за те, як ви продемонстрували захист тих цінностей, які важать для нас усіх. А ще, гадаю, українські військові, будучи після війни, мабуть, найдосвідченішими з усіх, були б великою перевагою для країн НАТО. Отже, є всі практичні причини, чому ми повинні розглядати членство України в НАТО відразу після війни. Якщо говорити про майбутнє НАТО, кого як не вас запитувати про це? Як війна в Україні може вплинути на подальший розвиток Альянсу? Чи варто очікувати, що за цей час ресурси НАТО будуть виснажені через допомогу Україні? Або навпаки, вони зможуть радше мобілізувати зусилля для збільшення виробництва зброї? Як ви це бачите? Гадаю, якщо дивитися на НАТО як зону стабільності, дружби та співпраці, то, гадаю, таку зону хочеться розширювати. Мова йде не про посування кордонів НАТО ближче до Росії. Я намагався пояснити це нашим російським колегам, коли служив у Брюсселі. НАТО не представляє жодної загрози для Росії. І що ви почули у відповідь? Ну, звичайно, у них інше сприйняття. Але я не дуже вірю, що у НАТО є якийсь план нападу на Росію. У нас своїх проблем вистачає. Їх у нас навіть забагато. Натомість ви самі повинні вирішувати свої проблеми. Але, звичайно, у них відмінне сприйняття. Але я вважаю, що ми повинні залишатися при своїх аргументах. Розширення зони співпраці насправді нікому не загрожує. І тому я вважаю, що розширення НАТО за рахунок України фактично посилило безпеку та стабільність у Європі. І тому ми повинні зробити такий крок, коли для цього будуть умови. Ви зазначали про Росію як загрозу для НАТО задовго до того, як це було зафіксовано офіційно у документах Альянсу. Які ще загрози можуть виникнути після закінчення війни? Це залежатиме від того, в якому стані буде Росія після цієї війни. Можуть виникнути різноманітні сценарії внутрішньої боротьби за владу в Росії після того, як президент Путін піде, а він таки піде одного дня. Як розвиватимуться події, ми можемо лише здогадуватись. Можливо, це буде новий лідер, який прийде після президента Путіна, буде більш налаштований на відновлення нормального діалогу та співпраці, або хтось потенційно ще гірший за президента Путіна. Поки важко це вгадати, однак я вважаю, що Росія буде нестабільною протягом тривалого часу, враховуючи кількість внутрішніх проблем, структурних проблем в їх економіці та суспільстві. Тож з такою реальністю доведеться жити. І тому для всіх нас, хто живе в цій місцевості, так важливо бути готовими до тісної співпраці та мати план, як нам бути з різними варіантами. Це якраз цікаво у контексті того, що ви зауважили на Мюнхенській конференції з безпеки щодо майбутнього Росії. Ви сказали, що повна дестабілізація та розпад Росії – це не найкращий сценарій для західних країн, адже з кимось у Росії потім потрібно буде вести діалог. Як ви вже згадали, є багато варіантів, як усе може статися після війни. Але які є більш-менш хороші сценарії щодо Росії для Заходу? Ймовірно, найкращим сценарієм була б така ситуація, коли б Росія усвідомила, що вона не може виграти війну, що у них немає іншого виходу, окрім як вести переговори, тому що зараз вони перебувають у настільки поганій економічній ситуації, що їм потрібно відновити принаймні якісь зв'язки з довколишнім світом, не лише з Китаєм, а й з іншими європейськими країнами. І влада, яка б усвідомлювала, що діалог краще, ніж війна. Це був би, мабуть, найкращий можливий сценарій. І тоді ми могли б почати говорити про можливі шляхи покращення наших відносин. Але наскільки це реалістично? Ми точно не в такій ситуації. Нинішнє керівництво, як ми почули з виступу президента Путіна, покладає всю провину за війну в Україні на Захід. Вони не бачать жодної помилки зі свого боку. Коли я кажу «вони», то маю на увазі не лише керівництво Росії, але й переважно більшість російського населення, яка переконана, що вони є останньою святиною християнських цінностей. Вони повинні захистити їх від декадентського Заходу. Це дуже дивна установка для будь-яких відносин. Тому я гадаю, що, ймовірно, з'являться й інші варіанти, які будуть більш реалістичними. І одна з них полягає в тому, що в Росії буде подібне нове керівництво. Якщо не президент Путін, то хтось такого ж типу. І тоді, ймовірно, протистояння з Росією нам залишиться на роки вперед.
Одна із тез, яку ви також висловили на Мюнхенській конференції, викликала певні питання. Йшлося про вибір Україною формату перемоги у війні. Ви наголошували, що це має бути вибір українців, і ніхто не може ні диктувати, ні заохочувати Україну до будь-яких нереалістичних сценаріїв, нереалістичних очікувань. Хто із західних партнерів, на вашу думку, дає підстави говорити про підбурювання до нереалістичних очікувань? Чи бачите ви, що є чіткі ознаки того, що це відбувається? Знаєте, на Мюнхенській конференції більшість дискусій, у яких я брав участь, були на мій смак надто оптимістичними і відчувалося певне ігнорування можливих негативних впливів. Я цілком згоден, що потрібно мати добрі надії, але набагато краще думати і про потенційно гірші результати. І тому я казав, зробімо усе можливе, щоб підтримати Україну, щоб вона здобула перемогу у цій війні і щоб вона сталася цього року. Це було б надзвичайно корисно не лише для України, але й для всіх нас. Але давайте також будемо готові до інших можливих результатів. Одним із них може бути більш тривала війна, як ми обговорювали раніше. Деякі інші сценарії можуть полягати в тому, що Україна, не лише люди, але й політичне керівництво усвідомить, що потенційні вигоди від отримання всієї території обійдуться надто непід'ємною ціною, наприклад, у вигляді людських життів. Це може бути і так. Я не кажу, ну штовхати Україну на поступки. Таке рішення може ухвалити виключно Україна, а не хтось інший. І ніхто ззовні не повинен підштовхувати Україну до певного результату, тому що там гинуть не наші люди, руйнують не наші міста. Значно простіше сказати вам, ви мусите дотримуватися принципів до останньої краплі крові. Добре звучить, добре, але це не моя кров, це ваша кров. Тому я кажу, що вирішувати вам. А з іншого боку, ми не повинні штовхати Україну на поступки, поки все ще є дуже реальні шанси на перемогу у цій війні та витіснення російських військ з території України. Тому я кажу, давайте підтримувати Україну усіма доступними засобами, але також давайте будемо реалістами і залишати рішення за українцями щодо того, де ті умови, за яких вони готові почати переговори. Я припускаю, що виникли певні питання, бо можна було подумати, що під нереалістичними очікуваннями ви мали на увазі мирний план президента Зеленського та чітку позицію України щодо звільнення усіх українських територій від окупації. Тож, можливо, це твердження було витлумачено неправильно. Що ви загалом думаєте про мирний план, запропонований президентом Зеленським щодо повного відновлення територіальної цілісності України? Я гадаю, що у президента Зеленського немає іншого вибору. Чи можете ви уявити собі лідера країни, яка зазнала агресії і який сказав би, ну гаразд, давайте примиримося із втратою території. У жодному разі лідер країни не може зробити щось подібне. Тож абсолютно природно, що президент Зеленський ставить перед собою ціль звільнити всю територію, повністю відновити територіальну цілісність, повний суверенітет України. Це нормально. Але потім, звісно, коли раптом з'ясується, що реальність дуже відрізняється від того, чого б нам хотілося, можливо, будуть якісь корективи. Але ці корективи може внести лише український народ і ваш лідер, і зовсім не ми. Одним із проблемних моментів для західних партнерів може стати звільнення Криму. Цей етап перемоги у війні може викликати певні дискусії. Є припущення, що буде певною мірою проблематично із західною підтримкою на цьому етапі. Як гадаєте, чи буде це справді якимось суперечливим питанням? Маю сказати, що я ніколи не був свідком дискусії, яка б розглядала такий варіант. І я не думаю, що західні країни обговорюють варіант, який би передбачав через намір України звільнити Крим якесь скорочення їхньої підтримки. Якраз навпаки, усі лідери використовують однакові аргументи. Значить, вони усі підтримують Україну у звільненні всієї території. За цей рік повномасштабної війни теза про війну Путіна та його відповідальність за неї зміщувалася у бік війни Росії. Чехія однією з перших в ЄС ініціювала заборону видачі віз росіянам, які прибувають до ЄС. Як ви особисто вважаєте, чи увесь російський народ несе відповідальність за війну проти України? Я вже зауважив, що переважна більшість населення Росії підтримує свого президента у його війні проти України. Ми можемо бачити докази цього щодня. Достатньо просто увімкнути російське телебачення, де ведучі використовують картинки з різних частин країни. І видно, що люди від молоді до літнього віку усі підтримують війну. З іншого боку, ми не повинні міряти геть усіх росіян одним мірилом, тому що усе ж є люди, які явно проти війни, які стверджують,
що Росія повинна припинити цю агресивну війну, відвести війська і почати переговори. І, мабуть, варто дати цим людям можливість поговорити не лише з російською аудиторією, але в першу чергу з нашою аудиторією, оскільки вони можуть бути основою для майбутніх відносин з росіянами. Тому що якщо ми їх усіх ізолюємо, ми не дамо їм жодного шансу на перспективу в майбутньому. Коли ми говоримо про відповідальність народу за війну, завжди насамперед йдеться про відповідальність російського керівництва за війну. Наприклад, нещодавно Камала Харріс, віце-президентка США, зазначала, що бачить ознаки злочинів проти людяності в Україні. І після звірств росіян у Бучі ми постійно чуємо дискусію щодо того, як виглядатиме післявоєнне правосуддя для Путіна та російського керівництва. Чи бачите тут якийсь реальний сценарій? Чи є у вас бачення того, як цей процес може виглядати з точки зору того, що зараз існує в міжнародному праві, або що потрібно ще створити? Чи буде це щось на зразок нового Нюрнберзького трибуналу? Гадаю, немає жодних сумнівів, що російська армія за прямим наказом російського керівництва скоїла багато військових злочинів в Україні. Чимало з них добре задокументовані. І, звісно, цивілізованому світу необхідно створити для Росії трибунал з військових злочинів, розкрити всі злочини та притягнути винних до відповідальності. Я пишаюся, що Чехія є однією з тих, хто ініціює цей процес. І я вважаю, що ми могли б також відправити деяких своїх експертів на проведення цього трибуналу. Тож ми будемо підтримувати його створення. Ми вже багато говорили про те, як війна в Україні змінила усе полотно безпекових та інших пріоритетних питань для ЄС. Наприклад, енергонезалежність від Росії. Чехія була однією з найперших країн, яка у січні повністю відмовилася від російського газу. Чи бачите ви це як незворотню зміну у питанні енергетичної незалежності для ЄС та вашої країни? Це, мабуть, найпомітніший з наслідків російської агресії для нас. Це була величезна зміна постачальників газу та нафти. Цього року ми повністю позбулися залежності від енергоносіїв Росії з понад 90% до нуля. І якщо колись ми звернемо назад, повернутися до ситуації, яка була до війни, буде дуже складно. Це може бути колись у майбутньому. Знову почнуться якісь переговори про постачання російського газу. Але зараз я не бачу жодних шансів повернутися до довоєнної ситуації, тому що ми будемо створювати нові зв'язки, нові потоки, нові домовленості, і змінювати їх потім знову буде вже вкрай складно. Хочу згадати одну із обіцянок, яка пролунала після вашого обрання. Ви зазначали, що один із найперших ваших закордонних візитів буде саме до України. Я розумію, що через заходи безпеки усі деталі ви не розповісте. Але взагалі, чи є вже розуміння, коли цей візит може відбутися? Зрозуміло, що він дуже важливий як символічний жест підтримки. Та які ваші особисті очікування? І з ким ви би хотіли зустрітися і що побачити? Очевидно, ідея приєднатися до президентки Словаччини для візиту в Україну була добре сприйнята в обох країнах. Звичайно, ми не можемо вдаватися в деталі, але ідея живе. Коли я зустрічався з головою українського парламенту в Мюнхені, я сказав йому, що готовий відвідати Україну на ранньому етапі свого президентства. Але, звісно, в Україні нині війна, і у Києві досить насичене життя. Тож я залишив би можливість за українською стороною пропонувати дату візиту. Я зараз більш гнучкий, ніж президент Зеленський. Які пріоритетні напрямки співпраці ви б хотіли розвивати між Києвом та Прагою нині? У нас є декілька галузей співпраці, які ми можемо обговорити. Одним із очевидних і, мабуть, найактуальніших питань буде продовження військової допомоги. Але, напевно, слід дивитися і трохи далі, на ситуацію після війни. Тоді, мабуть, одним із найбільших питань буде відновлення України. І це займе багато часу, багато зусиль та багато ресурсів. Але ми повинні почати думати про щось на зразок плану Маршалла для України. І що швидше, то краще. Адже ми повинні бути готові розпочати планування наших можливостей і процедур, щоб щойно закінчиться війна, якнайшвидше братися за відбудову. На початку нашої розмови ми згадували про те, як ви користувалися соцмережами і як там розвивалася ваша виборча кампанія. І я помітила, що в Україні ви теж дуже популярні у соцмедіа. Діду, то тетя джерело шукає. Народжена в надрах Карпатських гір. Карпатська джерельна. Молодельна вода Карпат.
це особливо цікаво, тому що ми в Україні маємо яскравого лідера у такі важкі часи. Отже, це про щось таке свідчить, коли людям подобаються лідери з-за кордону, які є активними та позитивно налаштовані щодо України. Чи бачите ви таку популярність у соціальних мережах та серед молодшого покоління тут, у Чехії? Варто сказати, що президент Зеленський справді є джерелом натхнення, і не лише як лідер країни, яка переживала кризу та війну, але він також надихнув багатьох у використанні соціальних мереж. Оце відоме відео з «Президент тут, прем'єр-міністр тут». Лідер фракції тут, голова Офісу президента тут, прем'єр-міністр Шмигаль тут, Подоляк тут, президент тут. І це дало чіткіше уявлення про те, що ви можете отримати велику підтримку свого народу, а також інших країн, просто будучи вічливим та дуже відкритим. Соціальні мережі – це якраз платформа для цього. Насправді стає зрозумілим, що роль соціальних медіа зараз надзвичайно важлива. І я вважаю, що за кілька років ми отримали можливість бути значно ближчими до свого населення, ставши більш улюбленими в соціальних мережах. Дякую, президенте Павел. Дякую вам. Усього найкращого.